Отже, давайте з вами іще раз глянемо на інтерфейс оператора, який є у Allen Bradley. І цього разу ми з вами вже поговоримо про Industrial Computers та монітор, тобто промислові комп'ютери і монітори. Давайте глянемо ще раз на слайд, з чого складається інтерфейс оператора Allen Bradley. І бачимо з вами, що у Allen Bradley є такі дві великі підсистеми інтерфейса оператора. Перша то Industrial Computers і Monitor, тобто промислові комп'ютери і монітори, а друга то панелі оператора, або так званий HMI інтерфейс. В цьому відео ми з вами будемо говорити про те, з чого складається Industrial Computers та монітори. Отже, у такому першому приближенні, якщо глянути, то ми бачимо, що Industrial Computers і монітор поділяються на дві таких підлінійки. Перша VersaView 5000, то досить давня така підлінійка у Allen Bradley, існує дуже давно, і вона в свою чергу поділяється на три таких підкласи, які являють собою монітори, тонкі клієнти та комп'ютери. Всі вони різняться між собою у числовому такому коді із класу 5000, так званий. Да. Що ж стосується системи VersaView 63.0, так вона називалась до 2022 року. У 2022 року ця система тепер має назву ASM63, то вона, в свою чергу, поділяється на 4 таких підкласи. Але якщо так бути уважним і придивитися до цих підкласів, то можна помітити, що це ті ж самі монітори, ті ж самі тонкі клієнти і ті ж самі комп'ютери, які тут у цій системі розділили на два таких варіанти, тобто боксові комп'ютери і панельні комп'ютери, які ви можете придбати. В випадку ж з ASM 63.2.0 ми бачимо, що різняться ці класи по літерам наприкінці цієї лінійки. Відносно HMI інтерфейсу ми з вами бачимо, що є 4 таких основних лінійки, які зараз Allen Bradley підтримує і випускає. І є ще одна лінійка PanelView Plus 6, яка вже на сьогоднішній день не підтримується Allen Bradley, але вона досить довгий час існувала і працювала, і Rockwell дуже багато випустив в цій лінійці панелей. І тому ще й сьогодні можливо у 2022 році замовити деякі ці панелі, але то вже дуже-дуже складно зробити. Тому ми з вами мусимо дивитися вже у бік новітніх панелей, і хто бажає зрозуміти більш детально або більш докладно про ці панелі подивитися відео, ви можете переглянути його, воно є на моєму каналі, що стосується інтерфейсу операторів, HMI інтерфейс або панелі оператора. А ми з вами давайте перейдемо до VersaView 5000 і подивимося, з чого складається ця лінійка комп'ютерів і моніторів. Першим представником цієї лінійки є Industrial Monitors. Давайте глянемо в цей бік. З чого вони складаються? Бачимо із таблиці, що існують вони 4 типів. Є 12, 15, 18 і 22 дюйми ці монітори. Саме великим розподільною здатністю є 22-дюймовий монітор 1920 на 1080. То є такий, знаєте, стандарт, під який сьогодні в основному будуються системи візуалізації, тому він залишився самим великим у цьому випадку. Хочеться на що звернути вашу увагу при, наприклад, вашому виборі моніторів, це те, що ці монітори, вони побудовані, знаєте, по такій технології, яка не має ніяких таких, знаєте, ободочків навколо вашого екрану. Тому що в основному це монітори, які мусять використовуватись у вас в промисловому середовищі, де пил, бруд або ще якась інша речовина присутня там у вас, у вашому повітрі. І тому вони досить швидко забруднюються, а особливо там, де ці ободочки, туди набивається пил, набивається бруд. І, знаєте, естетика використання уже цих моніторів, вона стає така для оператора не дуже приємною. Тому, щоб зберегти настрій вашого оператора більш довгим і тривалим, Allen Bradley випускає самі такі монітори, які не потребують додаткового цього
обслуговуванню, почищенню цих екранів і так далі, і тому подібне. Тому ми маємо загальне загартоване скло, навколо цього всього монітору, отак от навколо, є ободок такий із нержавіючої сталі, який забезпечує вам захист цього монітору від пересування по вашому робочому місцю або транспортуванню і так далі. Що дає вам в такому загальному вигляді захист IP66 у такому випадку. Ще ці монітори підтримують так звану технологію 10-точкового мультисенсорного екрана. В нашому випадку то дозволяє вам збільшувати, перевертати і так далі картинки на вашому екрані, більш детальніше розглядати, ще щось робити. Але це монітор, тому ми розуміємо, що керування процесом здійснюється не тут. Чому ці монітори мають цю здібність? Тому що ці монітори використовуються і в подальшій технології системи 5000, а тобто то можуть бути і тонкі клієнти, а також і повноцінні комп'ютери. Є така одна лінійка 5000, де використовується ваш індастріал монітор разом з комп'ютером, і тому Rockwell просто дає вам можливість користуватися і на моніторах можливістю керування так званому 10-точкового тачскріну. Давайте тепер перейдемо до наступного представника лінійки 5000 VersaView. Але перед тим, як перейти до такого поняття, як тонкий клієнт і що ми можемо мати і бачити у Allen Bradley в цьому випадку, давайте трошки глянемо загально про то, взагалі, для чого ці тонкі клієнти використовуються у Allen Bradley. Є така дуже відома система у Allen Bradley, яка називається Team Manager. Це система клієнт-серверна система саме візуалізації від Allen Bradley. На сьогоднішній день то вона використовує якраз оцю технологію тонких клієнтів. Тобто ми маємо собі таке централізоване середовище, там де крутяться наші HMI-сервера, а також сервера Team-менеджерів. Вони можуть бути резервовані, це можуть бути досить надійні сервера. А, наприклад, ваші всі клієнти, ваші всі оператори підключаються сюди до цього єдиного централізованого місця і отримують звідти інформацію. То для того, щоб забезпечити вам зручність, по-перше, зручність налаштування, зручність підняття цих клієнтів, тобто не треба там багато знань для того, щоб підняти цей клієнт. Для того, щоб забезпечити вам меншу вартість вашого обладнання, яке ви придбаєте, а також забезпечити вам можливість межплатформеного, кросплатформеного використання вашого клієнтів, тобто вам не потрібно мати під собою там якусь операційну спеціальну систему, щоб вони працювали, ці тонкі клієнти, так як у них є своя система, на якій вони працюють, то система так звана Team Manager. І в такому випадку ви собі отримуєте додаткові переваги при побудові саме такої типу системи візуалізації. Тому, якщо ви подивимось, то є у Allen Bradley ось такі тонкі клієнти. Один із представників цих тонких клієнтів ми бачимо побудований на панелі VersaView. Всі інші клієнти мають такий боксовий вигляд. І тому до них також можна під'єднувати декілька екранів, декілька моніторів, тих самих же VersaView 5100, наприклад, і так далі. Різняться вони тим, що ви можете під'єднувати до цих тонких клієнтів різну кількість цих моніторів, а також ці монітори можуть бути різної роздільної здатності. Від 1920 на 1080 пікселів. До моніторів роздільною здатністю 4К, як ви бачите. І отже, з цієї малюнку вам видно, що від двох моніторів простих можна підключити до такого якогось тонкого клієнту типа NA або NAC, то якщо він має камфорне покриття, може мати додаткове. А також 62T-RE, до якого можна підключити уже монітори 4К, і кількість цих моніторів може сягати 7.
Тому давайте з вами глянемо більш детальніше, що ми взагалі, які тонкі клієнти нам Rockwell дає. Отже, якщо ми говоримо про тонкі клієнти, які мають дисплей, це тонкі клієнти, так звані з вбудованим дисплеєм, можна так сказати про них, то ми бачимо, що вони існують у тих же самих 4 варіантах, які ми перед цим розглядали, просто дисплеї, які є у Rockwell. Ті ж самі дисплеї з тим же самим покриттям скляним, загортованим, тією ж самою оболочкою навколо цього монітору вони існують, але в цьому випадку ця оболочка вже алюмінієва, а не з нержавіючої сталі. І бачимо, що та сама роздільна здатність тих же самих моніторів. Різниця в тому, що у цих моніторах вже є вбудований процесор, є вбудована оперативна пам'ять, є вбудований слот, SD-слот, теж, є порти, які не тільки до дисплея можна підключати цей дисплей, а також як і до тонкого клієнта, маючи можливість підключити до мережі, а також RS-232 слот, що є інколи дуже важливим, наприклад, при побудові саме промислових мереж. Бо основні виробники комп'ютерів від цього вже порту відмовилися і вже не випускають комп'ютери з цим портом. Тому, якщо ми хочемо заказати такий собі тонкий клієнт з дисплеєм, то дивимось ось ці заказні номери. Бачимо, що тут є операційна система Team Manager Ready, що дозволяє вам її під'єднати напряму до серверів Team Manager. Якщо ж ми кажемо про тонкі клієнти без дисплею, то в цьому випадку ми маємо ось такі варіанти. Ось так вони виглядають, ці тонкі клієнти. Як ви бачили, перед цим я вам показував, що існують багато варіацій під'єднання дисплеїв до 7 дисплеїв 4К роздільної здатності. І бачимо, що є у них різні технічні характеристики, які нам можуть бути до вподоби. Як ви бачите, ні один з тонких клієнтів не має ні жорсткого диску, ні оптикал диску, ні якихось там додаткових слотів усередині, куди можна якихось картки, там PCI вставляти або ще щось, бо він в тому не має потреби, то тонкий клієнт. І тому вартість такого обладнання значно менша, ніж би ви купляли повноцінний комп'ютер. Бо одною із основних складових, які формують вартість вашого обладнання, є той самий же жорсткий диск, а також кількість оперативної пам'яті. Як ми бачимо, що тут максимальна кількість оперативної пам'яті, яка нам доступна, то 4 ГБ. І того вистачає для того, щоб цей тонкий клієнт працював досить нормально і ще вам видавав інформацію на ваші 7 дисплеїв, які ви можете його мати. Отже, я думаю, що це дуже добрий вибір. Якщо ми будуємо саме централізовану клієнт-серверну систему, хочемо побудувати саме на тонких клієнтах, Allen Bradley все вам для того дає. Бачимо, які у нас є можливості по його портах. Тобто навіть один дисплей-порт, він має досить уже велику роздільну здатність порівняння, наприклад, з тим же самим вбудованих дисплеях, де вони вже мають зарані готову вже роздільну здатність. Є порти з можливістю VGA підключення. Для мене досі не зрозуміло, чому у випадку з одним портом Allen Bradley вставив 2 ГБ пам'яті, а в випадку з 2 дисплеями він вставив 1 ГБ пам'яті. То так склалося історично, на то я не маю відповіді, але воно і цього достатньо, щоб воно працювало. Бачимо, що ці тонкі клієнти мають можливість, щоб ви їх заживлили від 240 вольта перемінного струму. Всі інші мають тільки 24 вольти постійного струму. Отже, давайте тепер з вами перейдемо вже до останнього такого підрозділу нашої серії VersaView 5000, яка називається VersaView комп'ютери 5000 серії і яка має числове позначення 5420. Якщо ми так глянемо біглим поглядом на те, що ми тут бачимо, то зрозуміємо, що це ті ж самі тонкі клієнти, які є у Allen Bradley, цієї серії 5220, але тепер це тонкі клієнти, які мають storage, тобто жорсткий диск, причому він SSD-шний.
Вони мають всі пам'ять 4 ГБ і процесори. Поділяються вони так само, як і дисплеї, так само, як і тонкі клієнти, які є збудованим екраном від 12 до 21, а в загальному то буде 22 дюйма екрани, які ми маємо. Тобто це такий панельне рішення цього всього, і вони всі широкоекранні. Но різниця в тому, що тут ми маємо можливість вибирати, яку операційну систему ми хочемо мати на цих комп'ютерах предустановлену, коли замовляємо ці комп'ютери для нас. То ми бачимо, що тут у нас є 3 типу. Ну і звісно, що на сьогоднішній день, якщо ми вже живемо в сучасному світі, то варто дивитися на Windows 10 інтернет речей Enterprise 64-бітну систему. Але якщо якісь є у вас специфічні замовлення, то ще досі для вас доступні будуть і Windows 7 Service Pack 1, і Windows Embedded Standard. Всі вони мають 24 вольта живлення. І важливим компонентом цих комп'ютерів є те, що, наприклад, боксовий варіант, так само, як і панельний варіант. Чому вони Industrial Computers? Тому що там нема ніяких вентиляторів, ніяких фанів, тобто нема там ніяких частин, що обертаються. І, звісно, такі комп'ютери, вони служать набагато більше, ніж звичайна якась коробка, яку ви там берете у Dell або у HP, або ще десь. Ну, кожен з цих комп'ютерів має 2 дисплеї порта. Тобто ви, наприклад, навіть якщо це просто ваш тобто комп'ютер з будованим дисплеєм, то ви тут маєте додатковий також дисплей-порт, і ви можете ще під'єднати один дисплей. Якщо ж це боксове виконання комп'ютера, то тут у вас є один VGA-порт і один дисплей-порт. 2 гігабітного Ethernet є на кожному. Ну і, в принципі, то і все. Така велика різниця між тонкими клієнтами більш нема. Ну і тепер, якщо так от загально глянути на те, що ми з вами розглянули VersaView 5000, то ми бачимо, що, як я вам казав, вони так у першому приближенні поділяються на 3 категорії: монітори, тонкі клієнти і комп'ютери. Але тепер, при більш детальному розгляді, з повною такою впевненістю можемо сказати, що кожна з цих підкатегорій тонких клієнтів та комп'ютерів поділяється на панельні комп'ютери, боксові комп'ютери, а також панельні тонкі клієнти і боксові тонкі клієнти. Ну і тепер уже наприкінці давайте з вами ще перейдемо до останньої лінійки Industrial Computers та Monitor, які зараз існує Allen Bradley, які мали раніше назву VersaView 6320 майже до 2022 року. Але уже в 2022 році вони стали називатися ASM 6320. Чому так? Тому що Rockwell у 2020 році, десь у квітні місяці, викупив таку відому фірму, як ASM. Що то була така за компанія і чим вона займалась? Так, це просто так для нашого розвитку. Ось, бачите, на цьому слайді є частина веб-сайту самої компанії ASM, яка раніше існувала окремо. Ця компанія була ще заснована там у 1979 році італійцем, якимось там Гуезом. І вона досить успішно існувала на ринку у Європі, пропонуючи своїм клієнтам такі речі, як комп'ютери, як панелі, як технології. Також вони пропонували софтвари своє і досить успішно себе зарекомендували як компанія, яка пропонує і продвигає вперед таку технологію або таку філософію, як Industry 4.0. То у 2020 році Allen Bradley викупив цю компанію, і тепер по технології цієї компанії випускає монітори Allen Bradley. То вже компанія Allen Bradley, як ви бачите, тут ось написано у куточці, що то Allen Bradley Rockwell Automation. І якщо так глянути коротко, то ось ми бачимо, чим ця компанія займалась раніше. І бачимо, що досить широкий аспект
вони охвачували. Тому сьогодні ви можете все то придбати у Rockwell Automation. А ми їдемо далі, і тому дивимося зараз на ASEM 6320, які поділяються на 4 таких підкатегорії. Монітори, боксові тонкі клієнти, боксові PC та панельні PC. І почнемо з вами як завжди, з самого простого, тобто з Industrial Monitor. Монітори, які призначені для промислового середовища. У такому першому приближенні, якщо ми так глянемо, то бачимо, що вони поділяються, по-перше, на 2 типи обводки, або 2 типи корпусу їхнього, в якому вони заключені, або їхньої обводки наружної. Що то таке? То є тип алюмінієва обводка, алюмінієвий безель, так названий, і є нержавіючої сталі безель. І то існує. Є також самі ці обводки, вигляд, який він має, вони поділяються на те, що вони можуть бути низькопрофільні обводки або стандартні обводки. Ось так виглядають вони. Або з нержавіючої сталі. Також додатково ці монітори оснащені такою спеціальною вкладкою. Додатково можна її придбати для харчової промисловості. Якщо вам потрібно, для того, щоб забезпечити таку собі щільність побудови цих панелей на ваших якихось там підприємствах. І дивимося, що ми маємо можливість тепер уже вибрати з багатьох таких от широкоформатних екранів, які існують у цих лінійках, або не широкоформатних екранах, вони теж існують. Наприклад, стандартний безель, то вони, або технологія TrueFlat, яка вам дозволяє, я не буду зараз даватися технології побудови екранів, які мають тачскрін, то хто бажає, може то знайти в інтернеті. Але бачимо, що всі вони мають можливість тачскріна, а навіть така технологія, як 10-point touch, тобто 10-точковий дотик підтримується панель, вона теж існує, але то тільки у панелей, які мають так званий алюмініум профайл, low profile, і сама поверхня, то у неї скляна з такого загартованого скла зроблена. Під ваші потреби будь-яка для вас IP-захист, будь ласка. Додатково, що ми можемо собі дозволити, то можливість вибирати, до якого джерела живлення ми хочемо підключати ці панелі. Є тут в цій лінійці є 2 варіанти. Якщо порівнювати, наприклад, з панелями 5000 серії, то там тільки один варіант залишився, вже майже 24 вольти. А у цих панелей, будь ласка, ви можете собі замовити і можливість підключати до джерела живлення 220 перемінного струму. Якщо так ще більш детально глянути, або так ще один варіант з Industrial Monitor, що ми собі можемо подивитися, то тут більш воно так зрозуміло, якщо дивитися по тому, яку розподільну здатність ми хочемо отримати з цих панелей, які ми придбаємо. І бачимо, що максимальна розподільна здатність цих панелей – це Full HD, що нам сьогодні дозволяє 24 дюйми. Але дивимося, що навіть такий собі монітор з 8 дюймами ми теж собі можемо сьогодні дозволити, замовити, і то повноцінний монітор для підключення до якогось там комп'ютера. Отже, давайте з вами перейдемо ще до одного класу, який існує у Allen Bradley. Це так звані боксові комп'ютери, які випускаються без моніторів, а монітори до них під'єднуються у випадку, коли це необхідно. Поділяються вони у першому приближенні на 2 таких класи, або такі підкатегорії. Є клас, побудований на процесорі Atom, або Atom, як кому там подобається казати. А є клас, який побудований на процесорі Core i. Окрім того, що ви можете замовити боксовий комп'ютер у виконанні в такому боксовому рішенні, ви теж можете замовити також і боксовий тонкий клієнт, який вам потрібен для побудови вашої системи Team Manager, про яку ми казали трошки раніше. Самі комп'ютери бувають і в виконанні book, ось так, так і у виконанні mount, ось в такому виконанні. Але book ділиться на виконання класу Core i,
I або Atom. В такому випадку ми з вами розуміємо, що якщо ми замовляємо тонкий клієнт, то він може у нас бути тільки ось в такому вигляді класа Book і побудований на процесорі Atom. Що тут у нас є цікаво? Уже всі вони йдуть з новітньою операційною системою 10 Internet речей Enterprise Microsoft Windows. Кожен з цих боксових комп'ютерів або тонких клієнтів може мати два дисплей-порта. Додатково у боксовий комп'ютер ви можете поставити жорсткий диск. В такому випадку ми розуміємо, що тонкий клієнт в тому немає потреби, а тут у нас написано 240 ГБ. Але на сьогоднішній день, 22 рік, то вже можна придбати і 480 ГБ, це технологія M2. Вона по-іншому називається M2-2280, це технологія. Можливість вибрати або 4, або 8 ГБ. Звісно, що ці всі технології, які побудовані на Atom, вони без вентиляторів. А також ви можете собі, якщо ви берете тонкий клієнт, то замість операційної системи Windows ви замовляєте Team Manager Ready систему, яка дозволить вам його дуже просто під'єднати до вашої системи Team Manager загальної. Але якщо ми кажемо про інший клас уже так званих боксових комп'ютерів, то вони у нас є класу Core i, і ви бачите, що ви можете їх теж замовити, вибрати будь-який процесор від i3 до i7. Тут вже ви можете вибрати або з операційною системою, або без операційної системи її собі замовити. Так само різний тип ви можете дозволити собі вже самого жорсткого диску, або по технології M2-2280, або технологія SATA SSD SATA 3. І то до 1 терабайта, то можна заказати собі. До 32 ГБ операційної пам'яті, то можна все взяти. Додатково у вас можна взяти, замовити додаткові PCI-слоти для розширення можливостей ваших комп'ютерів. Ці комп'ютери вже можуть бути, як я вже може бути перед цим сказав, що вони можуть бути або book виконання, або wall виконання, тобто ви можете їх повісити на стінку. І також ви можете їх замовити з різним типом підключення живлення до них. Ви можете дозволити собі або 24 вольта постійного струму, або 230 вольт перемінного струму до них підвести, а також заказати з вентилятором або без вентилятора. Ну, якщо ще раз так глянуть на них, то є така ще порівняльна табличка, де ми більш так, воно нам може бути якогось більш зрозумілим. Про все те, що я тільки що сказав, можна ще раз так глянути іншим оком на це все. Тепер переходимо з вами вже до останньої підкатегорії теми 6300 ASEM, то так звані панельні комп'ютери, які існують у Allen Bradley. Тепер уже Allen Bradley, а як ви зрозуміли, колись вони були у фірми ASEM. В принципі, це ті ж самі монітори, які є у Allen Bradley, цієї серії 6300, але трошки вони урізані з можливістю вибору. І просто до цього монітору прикрутили ще додатковий комп'ютер, щоб ви собі так мали таку можливість поєднати два в одному. Як ви можете побачити, то вони існують як у стандартних обводках, так і в low-profile обводках, так звані. А також вони існують як в алюмінієвому варіанті виконання, якщо вам потрібен якийсь певний такий захист, ваш IP якийсь, да, так і з нержавіючої сталі, якщо вам потрібен захист IP69, як ми бачимо на цьому слайді ось тут. Додатково, що тут змінилося, то з'явився новий такий процесор, на якому ми можемо побудувати ці собі панельні комп'ютери. Це Intel Celeron, чого не було у боксових комп'ютерах, якщо ми їх перед цим розглядали. Що ще цікавого, те, що, наприклад, якщо ми будуємо систему у виконанні з нержавіючої сталі, то тут маємо тільки 8 ГБ оперативної пам'яті, що може інколи вам буде недостатньо.
Mass Storage, будь ласка, на ваш вибір. Є так званий Mass Storage на onboard, таким зовнішнім доступом, який можна всовувати зовнішні, да, тобто він 128 ГБ, або усередину ви можете собі поставити до 1 ТБ. Що ще є, як завжди, на всіх комп'ютерах, індустріальних комп'ютерах, то є присутній RS-232 порт з 9-піновим таким собі конектором. А також додатково ви можете під'єднати собі так званий іще один монітор на DVI-порт, який існує в цьому комп'ютері, якщо вам цього мало буде. Нема можливості вибрати тут живлення для того, щоб під'єднати там 220 вольт перемінного струму. На жаль, тут тільки ви можете довольствуватися 24 вольтами. Інший погляд на ті ж самі комп'ютерні панелі, але трошки під таким іншим кутом, для того, щоб нам було більш-менш скоріше орієнтуватися в нашому виборі. Отже, вибираємо собі безель, нашу обводку, яку ми хочемо мати на нашому панельному комп'ютері. Він тут у нас в 4 варіантах. А також орієнтуємося у такому випадку з розподільною датністю самого екрану, для того, щоб нам зрозуміти, в яку сторону копати. Да, бачимо, що є Full HD або 19-дюймові монітори у випадку в цьому, якщо це стандарт. Або є навіть ось такий от Stainless, тобто то, що я вам і казав, що є варіант тільки з 8 ГБ пам'яті, тобто це комп'ютер, який в обводці з нержавіючої сталі виконаний, то в цьому випадку у нас 8 ГБ ми туди можемо тільки всунути операційної пам'яті. Добре. Наприкінці хочеться ще трошки сказати про те, що ми маємо або що нас чекає у 2022 році. Така технологія, як Remote Video Link, заснована на тому, що ви собі під'єднуєте ваш монітор на велику відстань від вашого комп'ютера, від самого бокса, який у вас там може бути розташовано в якомусь захищеному приміщенні або тощо. І цю опцію ви можете замовляти окремо. При замові вашого обладнання, да, ви собі кажете до ваших дистриб'юторів, що хочу мати таку опцію. І вона вам буде вбудована у ваше обладнання, коли ви будете отримувати його виробника. У 2022 році ще ми будемо мати новий тип так званих моніторів. То монітори, які побудовані по технології Armor або по технології On-Machine. Так звана технологія – це коли ми можемо розташовувати безпосередньо ці монітори в місцях, де ваш захист IP потребує великої цифри, тобто або 65, або 69 і так далі. Така можливість є не для всіх моніторів, да? Є тільки для 16 дюймів, 18 дюймів і 22 дюймів широкоформатних. Ви можете також замовляти додатково окремі кнопки, вони можуть бути опціональними в такому випадку для підключення до ваших моніторів. Далі, так само на ці монітори ви можете опціонально замовити порт з VLR технологію для віддаленого підключення цього монітору, наприклад, там за 100 метрів від вашого боксу комп'ютерного. А також можливість підібрати варіант кронштейна, який ви собі бажаєте мати, тобто вертикальний зверху або знизу, або покріплення веза. І на цій же самій технології є такі самі on-machine, так звані, або по-іншому вони називаються Armor. Тут вони так не названі, просто on-machine, да? Тобто для розташування безпосередньо на вашому обладнанні цих моніторів, які не бояться там пили, не бояться води, що вони на них попадають. І в такому самому варіанті, як і монітори, вони існують 15, 18, 22 дюйми. Теж всі широкоформатні, з такою самою можливістю, як і панельні комп'ютери, можуть бути і Intel мати Celeron процесор, а можуть і Core i3, i5, i7. І єдине, що в чому не обмежені, то можливість, що ви не можете поки що туди додати більш ніж 16 ГБ оперативної пам'яті. По вашій бажанні він може працювати також як і Team Manager клієнт, тобто тонкий клієнт для того, щоб під'єднати його до системи Team Manager, якщо воно у вас існує.
Ну і на самому прикінці я ще хочу сказати про те, що для оператора існує не тільки можливість вибирати там ваші монітори, комп'ютери, панельні і так далі, а ще і такі промислові такі пристрої взаємодії так званої оператора з цими пристроями. Це клавіатури, це мишки ваші, тобто. І вони також існують у Rockwell, бачите, в таких варіаціях виконання. Є тип виконання, коли ви можете його вбудовувати кудись, в якусь панель, вона може бути у вас стаціонарна, тобто, знаєте, заподліцо зробити з вашим якусь панелью, вона нікуди не рухається, ця панель. Вона має великий захист, там IP69, наприклад, ця панель, бо це все прорезинене. На цих клавіатурах також існують керування указателями, ну, як типу мишка, але ви керуєте її пальцями, ви не совуєте її по столу. Або окремо такі самі мишки. Бачите, є така клавіатура, це з нержавіючої сталі, а є клавіатура, яку можна покласти на ваш стіл, її можна пересувати туди-сюди і так далі. І така ж сама є мишка, теж захищена, де, наприклад, ваш оператор працює в якомусь такому середовищі, де то мусить бути захищена від пилу або від якогось агресивного середовища і так далі. В виконанні трошки попрощому є теж так само клавіатури, є в такому маленькому виконанні, але вона теж з вбудованим поінтом, з вбудованим керуванням вашого указника на екрані. Це так зване полікарбонатне виконання, це такий міцний пластмас, тобто не просто пластмасова клавіатура, а з такого міцного пластмаса. Або також ви можете собі замовити і звичайну якби мишку, але вона не звичайна, вона захищена від попадання на неї води. Тобто, якщо в такому випадку десь вам потрібно працювати, ваш оператор має працювати, ви можете таку мишку замовити у Allen Bradley, і вона вам її продасть, звісно. Добре, ну і наприкінці, самому вже, як завжди, то в мене така традиція, я завжди кажу, де то ви можете все взяти в Україні, придбати, будь ласка, тут усе вам контакти є, звертайтеся, тут це компанія Racontrols, вона працює на території Польщі і України, це офіційний дистриб'ютор цього обладнання Allen Bradley Rockwell Automation в Україні. Телефони ви бачите, ви можете написати на пошту електронну. Ця фірма для вас може підібрати обладнання, допомогти вам в підборі обладнання, може вам провести навчання виїзне для вас. Якщо ж ви бажаєте отримати сертифікат від Rockwell після навчання, в такому випадку ви можете поїхати в центр навчання цієї компанії в Польщі, але там є велике «но». Там вам навчання буде проходити або на польській, або на англійській мові поки що. Але це, я думаю, не завжди так буде.